9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Три ворожих обстріли зафіксовано на сході країни минулої доби. Жоден боєць не постраждав. Окупанти били з мінометів на Луганському напрямку, з гранатометів та стрілецької зброї на Маріупольському. Вогнем у відповідь армійці знищили одного найманця, двох поранили. Сьогодні вночі ворожих атак не було, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Попри складні погодні умови, українські військові облаштовують свої позиції. Геннадій Вівденко розкаже більше. Погодні умови у цих місцях зараз такі, що найкращий транспортний засіб тут – це бойова машина піхоти. По-перше, дозволено мінськими домовленостями, по-друге, зручно і затишно. Зазвичай саме так пересуваються українські бійці між позиціями. Сніг тут надто глибокий, а БМП значно надійніший під ворожим вогнем, ніж вантажівка. Обстріли з гранатометів та кулеметів з боку противника вже не лише вночі, а й зранку. Похоже на війну. Погодні умови, звісно, не сприяють цьому. Погано зараз заносить все, окопи заносять, худелиться. Ну, хлопці наші, як завжди. На чеку. Ми проводили інженерні роботи, а противник під шум інженерних робот проводив обстріли наших позицій із гранатометів. Поки що це більш такі провокативні обстріли, але, ну, як кажуть, куля дура, вона може прилетіти в будь-який момент. За кілька кілометрів попереду тимчасово окуповане Дебальцеве. Українські військові очікують з того боку подальшого нарощення вогневого тиску російських найманців. Вже потихеньку ескалація конфлікту відбувається, те, що вже він більше противник більше використовує стрілецької зброї і, можливо, вже буде використовувати протитанкові гранатомети або міномети вже. Тобто ескалація конфлікту вже потрошки починається, різдвяні свята вже завершуються. Ну, я так розумію, що вже закінчилось перемир'я. Розпочинаємо розмовляти. Попри це, наші хлопці тут у доброму гуморі. Зокрема, дають дипломатичну відповідь на фейки ворожої пропаганди про участь країн НАТО у визволенні українських територій. Простіше кажучи, відверто глузують з ворога. На цих наших БМП, наприклад, прапори Німеччини та Канади. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Новини телеканалу «Інтер» з Донецької області. Вибух метану стався на шахті у Дніпропетровській області. Постраждало 5 гірників. Їх з опіками різного ступеня доправили до Павлоградської міської лікарні. Як повідомили у прес-службі підприємства, вибух стався на глибині понад 300 метрів. На поверхню підняли 180 шахтарів. Роботу копальні тимчасово припинили і задіяли план ліквідації аварії. Її причини зараз встановлюють. У Карпатах знайшли туриста, який зник ще 6 січня. Про це повідомляє ДСНС. Рятувальники транспортували його до найближчого населеного пункту та передали лікарям швидкої. Наразі ним опікуються медики. Напередодні киянин вийшов на зв'язок. Чоловік почув шум гвинтокрила, хотів запалити багаття, але не встиг. Тож зателефонував на лінію 101. Повідомив, що перебуває в будиночку лісника поруч із річкою. Рятувальники, попри вечірню пору, відновили пошук. Нагадаю, 34-річний киянин Ігор Грищенко загубився в горах. До його пошуків залучили з півсотні надзвичайників, поліцейських із собаками та спецтехніку. Допомагали також волонтери і лісники. Правоохоронні органи Туреччини порушили кримінальну справу за фактом аварії вантажного судна з українцями. Також розслідують походження перевезеного вантажу. Зокрема, за запитом Києва, турецька сторона перевіряє, чи справді це було вугілля з окупованого Донбасу. Нагадаю, 7 січня судно «Волгобалт-214», яке йшло під прапором Панами з російського порту в Азовському морі, через удар хвилі розламалося і почало тонути біля північного узбережжя Туреччини. Загинули 6 членів екіпажу, серед них 4 українців. І ще 7 наших земляків порятували. Негода не полишає Україну. Через снігопади напередодні ввечері в Запорізькій та Донецькій областях обмежили рух великовагового та маршрутного транспорту. Про це повідомляє «Укравтодор». Зокрема, на Запоріжжі обмеження стосується 3 доріг державного значення, а на Донеччині – автошляху Мангуш-Запоріжжя. У Нацполіції повідомили, що снігові замети в Покровську спричинили тисняву на дорогах. Там працюють поліцейські, рятувальники, автодорівці, які намагаються відновити рух транспорту.
Сьогодні на шляхах України очікують ускладнення погодних умов до першого жовтого рівня небезпеки. Таке застереження оприлюднив «Укравтодор». У центральних та східних областях прогнозують хуртовини, сніг з дощем. На дорогах ожеледиться. У поліції закликають без крайньої потреби не сідати за кермо авто, а в разі необхідності поїздки неухильно дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції. Сліпе правосуддя. Уже понад рік суд не може ухвалити вирок Анатолію Чивікову, підозрюваному в убивстві ветерана АТО та голови спілки мігрантів України Сергія Олійника. Судові засідання постійно переносять. Чому? Дізнавалася Анастасія Старовойт. Понад рік минув від того страшного дня для родини Олійників. У столиці біля Золотих Воріт п'яний чоловік убив ветерана АТО Сергія Олійника. Загиблий захищав свого сина, музиканта, який грав для перехожих на вуличному піаніно. Саме син і дружина загиблого ветерана стали одним із очевидців цього звірячого вбивства. Я бачила конкретно нападаючого, я його до цього бачила. І я слышала, як він багато разів угрожав. Він підходив до нас і провоцировав. Періодично підходив. С угрозами, что я тебя зарежу. И мы просто сидели с мужем, когда мы видим, что он идет к нам очень быстрым шагом. А руки были за спиной. Он из-за спины нож и получилось сразу в сердце. Тоді зловмисника, це Анатолій Чивіков, затримали. Знайшли знаряддя вбивства, ніж, опитали свідків. Але замість максимальних 15 років за ґратами, Чивіков досі чекає на вирок у СІЗО. Год и 7 месяцев, хотя все улики есть, все доказательства, есть свидетели. И мы приходим в зал, а убийца просто смотрит тебе в глаза и улыбается. Родина вбитого впевнена, процес затягують умисно. Засідання постійно переносять, а термін утримання під вартою продовжують, щоб уникнути реального покарання. Они каждый раз просят перевести убийцу под домашний арест, но... Как вы сами понимаете, статья 115 «Убийство», она не предрасполагает тем, чтобы убийцу переводили под домашний арест. Но они требуют этого. Они требуют каждый раз. Вот, естественно, наша сторона против всегда. Сьогодні на чергове засідання не з'явився один з трьох адвокатів підсудного. Через це захист Чивікова знову просить його перенести, ба більше – випустити підсудного під заставу. Можливо, не всі докази в них є, які їм потрібно надати суду. Тому можна допустити, що це затягування з метою зібрати ще якісь докази, яких в них не вистачає. Та рішення суду незмінне – продовжити термін утримання Чивікова у СІЗО ще на 2 місяці – до 10 березня. Сторона захисту абсолютно задоволена, по-перше, позицією суду, зокрема тим фактом, що суд кожного разу сам ініціює питання щодо продовження строку тримання під вартою. Оскільки ми вважаємо, що тим самим порушується певна змагальність процесу. Родина загиблого ветерана все ж таки сподівається на правосуддя, а Ярослав Олійник готується до великого благодійного концерту, який присвятить пам'яті вбитого батька. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Не викидати новорічні ялинки на смітник, а віддати до пункту утилізації зелених насаджень, закликають київські комунальники. Куди саме нести деревця та що з ними робитимуть далі, дізналася Ірина Розова. Щороку головною новорічною прикрасою в помешканні українців є жива ялинка. А от про правильну та корисну утилізацію хвойного дерева знають далеко не всі. І просто викидають ялинки на смітник. Ми не знаємо ще поки, куди ми її денемо. Хотілося б утилізувати нормально. Ну я ж, звісно, не повезу її десь на то. Якщо возле дому будуть забирати, я дам їй, пусть на переробку зроблять. Натомість у Києві вже не перший рік працюють підприємства з утилізації зелених насаджень. Вони базуються на виробничих базах, де дерева переробляють на органічні добрива або на паливо. Отже, здати ялинку з користю для екології міста кияни цьогоріч зможуть у будь-який з 15 пунктів. Ми маємо працювати до 1 лютого. Але були такі моменти, що із досвіду минулого року, що приносили і в березні, і навіть в квітні. Ми їх збираємо на місці нашого накопичення і в процесі подрібнюється на дрібну фракцію. Цією щепою прикривають прикорневу систему дерев. В літню спеку це є чудовим засобом для отримання вологи. Переробляють зібрані дерева на спеціальних тріскоподрібнювачах. А після зберігання водного балансу лунок вічнозелених рослин ця щепа перетвориться на органічне добриво. Ми закликаємо всіх не викидати на смітник новорічні ялинки, а здавати їх до пунктів прийому для подальшої переробки їх для
мульчі для утеплення лунок, для утримання вологи. На сайті міської державної адміністрації вказані всі адреси пунктів прийому. І комунальщики кажуть, що прийматимуть хвойні дерева цілодобово. В кожному підприємстві є черговий охоронець, який цілодобово знаходиться біля входу до території цих виробничих баз. В разі навіть, якщо людина відпочиває, можна залишити просто біля воріт, і вранці наші працівники, озеленювачі, співробітники, як з'являться, обов'язково заберуть. Торік комунальні підприємства прийняли від населення понад 10 тисяч дерев. Ірина Розова, Даніель Косаковський, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер». У Харкові лікарі борються за життя 16-річного Єгора Чернецького. Хлопець отримав опіки 60% тіла, коли новорічної ночі витягав свого дідуся з охопленого полум'ям будинку. Попереду тривале лікування. Як рятують юнака? Дивіться далі. Галина Чернецька чергує під дверима реанімації. Розповідає, син Єгор приїхав до них у Станицю Луганську на канікули. Новий рік зустрічав разом із дідусем. Вирішив підкинути дров до печі. Ну і пішов обратний вихлоп от этого газу, і загорілись дрова возле котла. А потім дідушка говорить, кричить, говорить, Єгорка, що ти там, говорить, тріщить? Ну, я, говорить, коли вийшов, почав двері відкривати, там уже пилало все на світі. Дідуся з ампутованою ногою хлопець перетягнув до кімнати. Сам побіг по допомогу. Та не знайшовши нікого на вулиці, повернувся за дідом уже через охоплену полум'ям веранду. Уже надишався цього дима. І до діда вже не могли йти. Розбив опять і все, почав звати людей. Сусіди підбіжали і визвали МЧС. МЧС, він говорить, я кричала, говорить, спасіть діда. Вони от розбиті. Ну, залізли, говорить, витягнули дідушку. І Єгора, і дідуся з опіками доправили спершу до Лисичанської лікарні. Звідти хлопця забрали до Харківського опікового центру. Він перебуває у відділенні реанімації. Опікового відділення, в нього 60% опіків, з них 20% глибокого. Він готується для оперативних втручань. На теперішній час він отримує консервативну терапію. Мама хлопчика тепер живе тут, у лікарні. Їхній будинок у Станиці Луганській згорів дотла. Щодня на ліки потрібно від 5 до 10 тисяч гривень. Першими на допомогу хлопцеві прийшли колишні земляки – переселенці з Луганщини. Хочу, конечно, сказать большое спасибо коллегам со всей Украины. Они присылают деньги на маму. Станица тоже собирает. Сюди ж до реанімації ліки привезли й колишні атовці, які в 14-му році боронили Станицю Луганську. Ми воювали за тих людей, які там живуть. Вот. Ми жили в їхніх домах. Я мальчика цього не бачив в очі. Но я сам маю два ранення, одну контузію. Вот. Я лежав в больниці, умирав. І от мене спасли от такі люди. У Єгора сильно обгоріло обличчя та шкіра рук. Хлопець терпить страшні болі, ледве говорить і не може рухатися. Больно, у нього ужасно, все болить, воно обожжене, всі руки від плеч до самих кончиків, пальці обожжені. Лікарі кажуть, зараз треба стабілізувати стан, а за тиждень уже почнуть операції з пересадження шкіри. Попереду щонайменше 2 місяці лікування, далі тривала реабілітація. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Допомогти врятувати Єгорові життя може кожен. Необхідні реквізити банківської картки мами зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Дональд Трамп не поїде на Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі. Про це американський очільник заявив на своїй сторінці в Твіттері. У дописі глава Білого Дому зазначив, що скасовує візит через урядовий шатдаун. Втім, до речі, він триває в США вже 21 день. Американську делегацію у Давосі замість Трампа очолить міністр фінансів США Стівен Мнучин. Про це пише агентство Bloomberg. Розпочнеться форум 22 січня і триватиме до 25-го. У Словаччині, в районі міста Чаца, на залізничному переїзді пасажирський потяг зіткнувся з фурою. Як наслідок, 2 вагони зійшли з рейок та впали на бік. Постраждали 6 пасажирів поїзда та водії вантажівки. У поліції заявили, що винуватець аварії – кермувальник фури. Він порушив правила дорожнього руху при виїзді на залізничний переїзд. У Нідерландах чоловік накрив собою бомбу та пролежав так
3 години. Вибуховий пристрій часів Другої світової сміливець виявив у власному саду у місті Венло. Спочатку присипав його піском, але коли той почав свистіти, накрив його власним тілом і викликав саперів. Допоки фахівці досліджували об'єкт, чоловікові не можна було ворушитися. Урешті-решт пристрій виявився безпечним, а відчайдуха тепер лікують від наслідків переохолодження. При цьому Служба безпеки Нідерландів назвала його вчинок украй необачним і закликала громадян не повторювати таких подвигів. На крилах крізь ущелину в Італії двоє екстремалів стрибнули зі скелі у вінгсьютах. Це спеціальний комбінезон «Крило», що збільшує площу поверхні людського тіла. Він дає змогу летіти над землею після стрибка з висоти. Свою пригоду бейсджампери зафільмували на камеру і виклали в мережу. За 2 дні ролик зібрав понад 70 тисяч переглядів і кілька тисяч лайків. Храм книги. Журнал National Geographic обрав найгарнішу книжкову крамницю у світі. Це магазин «Ель Атенео» у Буенос-Айресі. Архітектурна перлина аргентинської столиці. Будівлю звели ще на початку минулого століття. Раніше це був театр. 2000 року споруду реконструювали. Замість крісел встановили книжкові полиці, а ложі перетворили на читальні зали. При цьому оригінальні декорації та атмосферу театру зберегли. Нині це найбільша книгарня у Латинській Америці. Елвіс живий, принаймні для сотень його шанувальників, які щороку перевтілюються в короля рок-н-ролу і вирушають на фестиваль до австралійського містечка Паркс. Про свято музики. Анна Філь. На Сіднейському вокзалі людно, галасно і рок-н-рольно. Тут витає дух Елвіса. Піджаки, інкрустовані камінням, легендарні зачіски, брюки-кльош. Сотні шанувальників і двійників Преслі зібралися на фестиваль свого кумира в містечку Паркс. Поки чекають на Елвіс-експрес, який доправить їх до пункту призначення, свято починається. Співують, підтанцьовують і прагнуть бути схожими на короля рок-н-ролу всі, незалежно від віку, статі і національності. Ми в костюмі для карате. Елвіс його дуже любив. Ми японці, тому шануємо це. У нас спеціальні костюми з ініціалами «Е» та «П» на спині. Усі одяглися в сценічне вбрання, а ми вирішили бути оригінальними. Уперше фанати зібралися в Парксі в січні 93-го, до дня народження кумира. Відтоді місто перетворилося на своєрідну Елвіс-столицю Австралії. У місті мешкає лише 11 тисяч людей, але щосічня на 5 днів його населення збільшується в рази. Щороку фестиваль стає дедалі масштабнішим. Його заснували лише кілька людей, а зараз до Паркса приїздить щонайменше 27 тисяч відвідувачів. І молоді, літні люди від 4 до 90 років усі люблять Елвіса. Я їжджу до Паркса, тому що це весело. Люблю всіх Елвісів. Люди на фестивалі дуже товариські. Це незабутні дні. Під час фестивалю шанувальники Елвіса знаходять нових друзів, святкують дні народження, а головне – згадують найкращі роки свого життя. Згадуємо свою молодість. Ми були тоді вже не дітьми, а підлітками. Це музика нашої епохи. Перший експрес до Паркса рушає. Цьогоріч для фанатів організували 2 потяги. Атмосфера в потязі просто неймовірна. І це найважливіше. Є бар, тож час у дорозі спливає швидко. Серед пасажирів чимало виконавців, завдяки яким 7-годинна подорож пролітає як одна мить. На час проведення фестивалю запланували близько 200 різних подій. Це ярмарки, виставки, паради, автосалон, заняття з йоги, уроки гри на гітарі. І, звісно, конкурс на краще виконання пісень Елвіса Преслі. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.